Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». І в наступні хвилини у нас в студії народний депутат України Олег Осуховський. Вітаю вас, пане Олеже. Вітаю також вас. Пане Олеже, давайте розпочнемо з того, що парламент робить для того, щоб ефективно проводити антитерористичну операцію. Знаємо, що є певні рішення, які стосуються і воєнного стану, якщо його запровадять. Є рішення в першому читанні щодо використання мобілок, телефонів в зоні антитерористичної операції. Наскільки ефективно ви сьогодні реагуєте? От ваша думка на ті події, які маємо сьогодні? Ну, звичайно, що це дуже позитивно, що приймаються такі, зокрема, поправки до законів і закони, наприклад, що стосується воєнного стану, щодо спеціальної конфіскації майна, там підприємств, тих, які потрібно для, власне, нашої майбутньої перемоги. І що стосується мобілок, то тут, звичайно, ситуація не однозначна, але, звичайно, що потрібно підтримувати ту позицію, що мають наші, зокрема, хлопці на передові вважати, бо тому що, ви знаєте, і терористи, і російські спецслужби прослуховують мобілки, а потім градами, ураганами б'ють по тих позиціях. Звичайно, що ми ті законопроекти вчора прийняли, і це є дуже важливі законопроекти щодо захисту нашої держави загалом. Але ви знаєте, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода», зокрема, наше міжфракційне об'єднання, ми завжди були за те, щоб був вже давно введений воєнний стан в Україні ще на початку війни. А якщо не по цілій Україні, то принаймні Донецькій та Луганській області. І я думаю, що ми вже би давно, можливо, навіть закінчили ту війну, і в нас вже би в Україні був мир. Пане Олеже, мінські домовленості, вони передбачають, що має бути, власне, і триває конституційний процес, і мають бути певні пропозиції від тих людей, які сьогодні є самопроголошеними керівниками ЛНР та ДНР. Власне, ми почули інформацію, що є пропозиції, яким чином поліпшити конституцію, є їхнє бачення, стосується вони тих питань, які включають і позаблоковість, і офіційну російську мову, і інші моменти, щоб особливий цей статус був прописаний в конституції. Як ви сприймаєте ці ідеї? Ну, звичайно, я не можу сприймати ідеї терористів. Терористи мають сидіти у в'язниці, терористи мають відповідати за свої злочини, а не диктувати Україні, яку нам приймати конституцію, які поправки подавати в конституцію. Однозначно, що ми бачимо, надалі мінські угоди, домовленості не виконуються, а виконуються з нашою стороною українською, а терористами і Росією не виконуються, тому що далі йдуть атаки на наші позиції, далі гине мирне населення, далі гинуть військовослужбовці на східних теренах. Однозначно, що ми не маємо права йти на поступки терористів і маємо робити все для того, щоб ця війна закінчилася якнайшвидшою перемогою, щоб в Україні був мир. В такому варіанті ці пропозиції розглядатися не можуть на сьогодні, станом на сьогодні? Я вважаю, що вони не можуть розглядатися, такі їхні пропозиції, зокрема, там йдеться також і про вибори. Ті люди не мають права брати також участі в виборах, бо ми собі уявляємо, зараз терористів легалізуємо, вони стануть депутатами, там міськими головами, будуть представляти Донбас, а в кінцевому результаті Донбас відійде, так як відійшов Крим в свій час, хоч знову ж таки Всеукраїнське об'єднання «Свобода» завжди настоювало, щоб Крим зробити не автономією, а областю України. І якщо б був Крим областю України, ми б його не втратили. Як ви сприймаєте те, що дехто із колег по парламенту, зокрема от депутат від опозиційного блоку, виступаючи на мітингу 9 травня, він назвав цих людей героями, які сьогодні захищають там певні ідеї з цих самопроголошених республік. І побачили ми інцидент сьогодні в сесійній залі. От на вашу думку, чи є привід сьогодні робити певні кроки Генеральній прокуратурі? Ну, звичайно, що є привід, і Генеральна прокуратура, наскільки нам відомо, вже робить і кроки, вже є подання щодо Клюєва, зокрема, зняття депутатської недоторканності. Однозначно, такі люди повинні відповідати. Якщо вони є українськими парламентарями, вони не мають права пропагувати сепаратизм в нашій державі. І, звичайно, що Генеральна прокуратура має відреагувати щодо цього факту і щодо
тих інших фактів, які були за режиму Януковича, бо ми знаємо дуже багато ще депутатів, які голосували за закони 16 січня, а також за інші закони, які були причетні до розстрілів на Майдані. Але це все має доказувати прокуратура і, відповідно, подавати подання, щоб ми знімали депутатську недоторканність, і вони були притягнуті до кримінальної відповідальності. І щоб всі ті, так само, негідники, які були причетні, так само були притягнуті, не враховуючи депутатів, також були притягнуті до кримінальної відповідальності, бо ви знаєте, що вже пройшло більше року після Революції Гідності, але ніхто не відповів за розстріл, наприклад, Небесної Сотні. І вже ми звернулися на нашому антикорупційному комітеті до Авакова, щоб він негайно звільнив, по-перше, там перелік є, який нам дали громадські організації, це 70 міліціонерів, щоб вони були, по-перше, звільнені, а по-друге, притягнуті до кримінальної відповідальності за злочини проти Євромайдану і проти тих людей, які захищали гідність України. А перспектив зняття депутатської недоторканності і складення мандату від для народних депутатів Мельничука і Клюєва на прикладі випадку скасування складення повноважень депутата Мірошника. Людина попросилася, людина написала заяву особисто, але не з першої спроби вдалося проголосувати. Дивимося в майбутнє, чи будуть голоси, на вашу думку, для того, щоб позбавити цих людей мандату? По-перше, звичайно, що ця тема вже почала заговорюватися, але я думаю, що голоси будуть, і однозначно, що наше міжфракційне об'єднання буде голосувати за зняття недоторканності, зокрема, Клюєва. А як ви сприйняли інформацію від Олега Ляшка, який сказав, що пропонували хабар, щоб його фракція не голосувала за зняття недоторканності у Клюєва, депутата Клюєва? Тобто, якщо людина пропонувала, то знову ж таки Генеральна прокуратура має. Знову ж таки, Генеральна прокуратура має розбиратися, і пан Ляшко має подати всю інформацію до Генеральної прокуратури. Пам'ятаєте, як заступник Генерального прокурора сказав, що йому пропонувався хабар на 10 мільйонів доларів в місяць? Є так, наскільки повідомив заступник Генерального прокурора, що по тому факту порушено кримінальне провадження. Ми би також хотіли знати, хто це був. І так само має діяти Ляшко, як цей заступник Генерального прокурора має надавати до правоохоронних органів інформацію і має бути порушено кримінальне провадження щодо підкупу, зокрема, народних депутатів цілої фракції. Пане Олеже, по робочій групі, яка вивчає можливі факти зловживання в Кабінеті міністрів і в чинному, і в попередньому, от знаємо, що не встигла робоча група в повному обсязі дослідити всі факти. От які об'єктивні причини, чому не вдалося все дослідити і вивчити? Був ще, термін? Ще 21 квітня ми звернулися до голови Верховної Ради, щоб він своїм розпорядженням продовжив роботу робочої групи до 2 червня, тому що справді є дуже багато документів, є дуже багато фактів, які потрібно опрацьовувати, не тільки тих фактів, які подав Гордієнко на 7,6 мільярда, а є нові факти, тим більше, що ми розглядаємо щодо економічних злочинів держави. І однозначно, що ми вже заслухали десь близько 15 підприємств державних, щодо яких були факти порушення. І надіємося, звичайно, що буде все ж таки завтра звіт. Але, знаєте, йде постійний саботаж. Ну, наприклад, не приходить Генеральна прокуратура, не говорить нам цифрами щодо тих фактів. Так, кажуть, що є порушені кримінальні провадження. Ми би хотіли від Генеральної прокуратури почути по тих фактах, хто притягнутий до відповідальності, хто вже, можливо, арештований по тих фактах. Так само Генеральна прокуратура чомусь забороняє, принаймні на останньому засіданні заборонила фінінспекції давати будь-яку інформацію. Ну, це йде заговорювання теми, йде
повний саботаж щодо розслідування багатомільярдних фактів в уряді Азарова Яценюка. Ну і ви знаєте, що 7 числа, 7 травня був останній день, легітимний день робочої групи. Так само неправомірно, не по-людськи, кулуарно було мене усунуто з голови робочої групи, що це є неприпустимо. А усунули тільки за те, що я озвучував після кожного засідання робочої групи ті справедливі підтверджені цифри щодо злочинів корупційних уряду Яценюка Азарова. І за те, що я хотів, щоб були на нашому засіданні присутні журналісти, тобто преса, щоб могли доводити всю правду до українського суспільства, зокрема, в прямому ефірі. Ну і ще один такий факт, щоб я, як голова робочої групи, свободівець, народний депутат, не прозвітував вже завтра перед Верховною Радою, з трибуни Верховної Ради, щодо всіх тих фактів злочинних, які відбувалися і при уряді Азарова, які відбуваються при уряді Яценюка в теперішній час. Але це неприпустимо, зокрема, в теперішній час, тому що всі корупційні схеми, які діяли тоді за Януковича, вони зараз і надалі діють. І ми маємо реально зробити все для того, перш за все, проголосувати закон про тимчасові слідчі комісії на найближчому пленарному засіданні, то я думаю, можливо, це буде наступного тижня, щоб ми могли контролювати і, зокрема, разом з прокуратурою дивитися документи, тому що нас зараз реально не допускають до слідчих документів. Коли буде легальна тимчасова слідча комісія, так, ну, наприклад, якщо би була зараз створена тимчасова слідча комісія, мене би, наприклад, не зняли з голови, а що дає не змогла би робоча група зняти. Що дає головування в робочій групі? Ну, ви ж так само інформуєте зараз і звичайно, ну, звичайно, я залишаюся членом робочої групи, я буду надалі інформувати українські суспільство щодо всіх тих корупційних фактів і не тільки інформувати, а буду робити все для того, щоб ті корупціонери відповідали за свої злочини, сиділи за ті злочини, а гроші, які були вкрадені, були назад повернуті до українського бюджету. Я тим займаюся і буду далі займатися, але, звичайно, головування дає то, що я мав, як голова робочої групи, мав конкретний, об'єктивний звіт зачитати з трибуни Верховної Ради. Звичайно, що зараз, завтра, якщо буде звіт, якщо він буде необ'єктивний, я обов'язково представлю свою особливу думку щодо тих фактів корупції, яких я вбачаю і в теперішньому уряді, і в уряді злочинному Азарова. Де гарантії, що от ви вимагаєте, і не тільки ви, майже всі, наскільки мені відомо, ті люди, депутати, які працюють в робочій групі, наполягають, що продовжити є роботу. Де гарантії, що за місяць може змінитися картина? Що от ви сказали, представники Генпрокуратури не проходять на засідання. Де гарантія, що вони будуть приходити в подальшому? Ну, якщо буде створена тимчасова слідча комісія, звичайно, що тоді буде у нас більше прав. Вони, наприклад, зараз можуть мотивувати, що взагалі комісія там працює нелегітимно, тому що вона закінчила свою роботу ще 7 травня. І, звичайно, таким чином ця комісія, зокрема, ті всі корупційні факти, вони заговорюються. А ви знаєте, суми є дуже великі, мільярдні суми. Це, ви знаєте, перший блок ми розглядали енергетичний сектор, це десь приблизно 2,2 мільярда гривень. Це, що стосується транспорту і зв'язку, за січень-вересень 2014 року, тобто 2 місяці уряду Азарова і 6 місяців цього вже уряду, це 780 мільйонів. Також, що стосується Укртелекому, де інвестор не виконує своїх зобов'язань, і держава втратила 220 мільйонів гривень. Зокрема, я як народний депутат звернувся до Фонду державного майна, щоб негайно вони почали процес повернення Укртелекому в державну власність. І багато-багато інших фактів, зокрема, в аграрній сфері. Є нові факти в аграрній сфері, зокрема, щодо чого і був, наприклад, саботаж на робочій групі, коли я зачитував факти, а члени робочої групи просто встали і вийшли.
тобто незрозуміло. Є дуже-дуже багато інформації, яка нової, яка приходить до робочої групи, і приходила, зокрема, до мене, як до голови робочої групи легітимного в той час. Однозначно, що всі ті факти треба перевіряти, всі ті факти треба відправляти в прокуратуру, в правоохоронні органи, тобто в СБУ і Міністерство внутрішніх справ, щоб вони давали відповіді, чи є порушені кримінальні справи, чи реально ті люди притягнуті до кримінальної відповідальності. Чи розглядаєте ви особисто і ваші колеги по робочій групі варіант, щоб ці всі факти, можливі факти, чи факти, які вже відомі, от на одному із засідань на комітету з питань запобігання і запобігання і протидії корупції був присутній голова антикорупційного бюро Артем Ситник, передати ці всі факти, якщо вони виявлені, до антикорупційного бюро. Наскільки ця людина на сьогодні відкрита до діалогу з депутатським корпусом? Ну, наскільки я бачу, що ця людина справді відкрита, коли, будучи я головою робочої групи, я запросив його на засідання робочої групи, і Артем Ситник був присутній, але він побачив, як непросто боротися з корупцією, зокрема з політичною корупцією. І однозначно всі ті факти, які є в мене, я вже йому передав вивчати частково фактів, так, відксерив цю інформацію, яка в мене була, і всі факти інші обов'язково я передам Артему Ситнику. Я думаю, що Національне антикорупційне бюро буде мати більше повноважень, там будуть, зокрема, працювати кваліфіковані слідчі. Ви знаєте, що зараз де відбір і слідчів, і працівників Національного антикорупційного бюро. І ми надіємося, це Національне антикорупційне бюро найближчим часом запрацює. Але знову ж таки є момент. Ми не провели судової реформи. Ви розумієте, що всі ті корупціонери, вони вже зараз побігли в суд і оскаржують, наприклад, ті рішення щодо тих цифр корупційних фактів. Наприклад, ті самі державні підприємства оскаржують. По-перше, ті державні підприємства, вони, знаєте, змішали це все вкупу, що було при режимі Януковича, так, в тому державному підприємстві. І коли вони прийшли на посади, жодного аудиту не було проведено, не було прийому передачі документів, ніяких комісій не було створено щодо розслідування, скільки вкрав цей. І це все змішалося. Ну і звичайно, що зараз ми над тим працюємо. Зокрема, має працювати Генеральна прокуратура. І Генеральна прокуратура найближчим часом пообіцяла, що по всіх тих фактах, зокрема по тих 7,6 мільярда гривень, про які задекларував екс-голова фінінспекції Гордієнко, буде звітувати. І ми надіємося, що не тільки буде звітувати, а будуть реальні арешти корупціонерів, які грабують українську державу і надалі. Зараз триває набір слідчих до антикорупційного бюро, про це ви сказали. А от коли, на вашу думку, реально може запрацювати бюро, тому що от на засіданні голова антикорупційного бюро Артем Ситник звертався і до депутатського корпусу, щоб внести зміни до чинного закону, бо навіть от така технічна, технічний момент, як дата, коли реально повинно стартувати це бюро, не прописали депутати в законі? Звичайно, що ми будемо ті поправки голосувати якнайшвидше, і ми всі зацікавлені, перш за все український народ, народні депутати зацікавлені, щоб якнайшвидше запрацювало Національне антикорупційне бюро і якнайшвидше були результати. Знаєте, так виходить, що режим Януковича вкрав українського народу, української держави понад 70 мільярдів доларів, і жодної копійки не було назад повернуто. Ну, я перепрошую. 5 тисяч гривень було назад повернуто аж правоохоронним органам. Ну, це неприпустимо. Це стидно, що реально не працює правоохоронна система, яку, до речі, теж потрібно реформувати. І надіємося, що зараз тими арештами, зняттями недоторканності, які, про які декларує Генеральна прокуратура, ми зможемо переламати ту систему, і буде політична воля, надіємося також, і в президента, в прем'єра, в коаліції, щоб зламати ту корупційну систему влади, яка вже діє більше 20 років на Україні з першого дня незалежності. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Дякую. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із народним депутатом України Олегом Осуховським. Залишайтеся з нами. На все добре.